пам'ятка з цього. Я кажу, може, тихенько ви так святкуємо? Ні, не погодився. То бачите, що сьогодні є. Але я хочу сказати, дорогі браті і сестри, що я того не удивляюся зовсім. Тому що ви від 1991 року до 2011 все время в брев'ярних молитвах і сестри, які 26 згромаджень дієцезії, і 12 згромаджень цих мужських, також чернечих згромаджень, і священники всі заносили молитви за єпископа. І тому я зовсім не дивую, що на сьогодні є 80 років, що можу допомагати його преосвященству єпископу Петру тут в праці, тому що ми були вже тут 4 єпископи в дієцезії, святіший отець Франциск забрав його, а тепер залишилося 1,5. Маю надію, що половина це я. Маю надію, що Бог стільки дасть, щоб прожити там, але хочу вам сказати, що завжди молюся за вас всіх, дорогі браття в єпископстві, ваше блаженство, ваше високопреосвященство, преосвященні владики, тому що праця тут нелегка. Є представник моєї церкви, з якої я походжу. Також народився, як кажеться, на пустому місці, а в землі Голубих озер, Латвії. Там моя родина, там я хрещений, там я миропомазаний, там я висвячений на священника. І я дуже від імені нашої церкви на Україні хочу дуже подякувати церкві Латвії за те, що в свій час дуже велика людина, який після став кардиналом, його преосвященство Юліан Свайбац, приймав духовну семінарію наших молодих людей. І з цих молодих людей сьогодні ми маємо на Україні 6 єпископів і декілька десятків священників, які працюють. Це була велика допомога в ті трудні часи для України.